Друзі, сьогодні до студії Радіо UA Чикаго завітав адвокат по ДТП Данило Терлецький. І поговоримо ми сьогодні з ним на тему, як спілкуватися з страховою компанією після аварії. Данило, раді тебе вітати. Привіт. Діма, доброго вечора. Отож, сталася аварія. Дуже важливо вміти правильно подати цю інформацію. В першу чергу, або не в першу, але в основному це для страхової компанії. Як правильно роз'ясняти? Якщо ти можеш допомогти побудувати цей алгоритм, ми будемо вдячні тобі. Якщо після аварії є фізичні пошкодження, болі, тоді як спілкуватися з страховою компанією? Так. Наймати адвоката, і нехай адвокат буде замість вас спілкуватися з страховою компанією. Тобто ти би не рекомендував, щоб людина сама вела ці розмови? Спершу має бути розмова з адвокатом, так? Так. Якщо вже людина помилилася і сама щось наговорила тій компанії, адвокат не візьметься за цю справу? Справа не в тому, чи адвокат візьметься за справою чи ні. Просто страхові компанії можуть використовувати слова людини проти неї. Крім того, вони використовують тактики, які, скажімо так, є недоброчесними. Вони можуть пропонувати якусь суму, щоб завершити справу, якусь маленьку смішну суму. Вони можуть подавати питання так, що не буде ясно, що насправді вони хочуть знати. І вони шукають інформацію, яку або подання інформацію таким чином, щоб шкодити тій людині. Якщо людина має фізичні пошкодження, якщо їй щось болить після аварії, чого б не поговорити з адвокатом до того, як розмовляти з страховою компанією? Адвокат не буде, який тим займається, як я, не буде брати гроші за консультацію. Якщо адвокат хоче брати гроші за консультацію після ДТП, краще до того адвоката не ходити. Можна знайти їх дуже багато, які не беруть гроші за консультацію. Ця розмова нічого не коштує. Крім того, адвокат може перевірити ситуацію, послухати, як все відбулося, і пояснювати, як найкраще діяти. І чи є можливість в цій справі потенціал, чи ні. Як, скажи, будь ласка, ти вивчаєш цю справу, можливо, якісь ти маєш для себе, знову ж таки, алгоритм дій, як ти спілкуєшся з клієнтом, що ти його випитуєш, щоб люди вже були попередньо підготовлені на всяк випадок, що тобі варто знати про справу перед тим, як ти її візьмеш? Ну, справа поділяється на кілька частин, хто винен, так, і які були наслідки. Тобто, наскільки людина пошкоджена і хто винен. Я хочу відразу дізнаватися, чи я можу доказати іншій стороні, що мій клієнт не винен і що мій клієнт був пошкоджений. Звичайно, клієнт має ходити до лікаря і дізнаватися до кінця, і там, якщо потрібно лікування, то може спілкуватися з лікарем, і це все може таким чином полагодити. В штаті Іллінойс є статут, що якщо людина більше ніж 51% винна за аварію, вона нічого не може отримувати, ніяких збитків. Тобто, якщо одна сторона має відповідальності до 50%, тоді я можу допомогти тій людині. Справа в тому, що якщо є такі випадки, страхова компанія, знову ж таки, вони будуть задавати питання і перекручувати ваші слова таким чином, щоб це не йшло на їхню користь. Вони хочуть брати гроші в людей, але вони не хочуть платити, коли час приходить платити. І я всім це розказую. Якщо б страхові компанії поводилися доброчесно, тоді мені б прийшлося знайти іншу професію. Цікаво. Ну, добре, нехай ти ведеш справу людини, тоді вона, коли до неї дзвонить страхова компанія, взагалі має не відповідати, вона має відразу направляти, і всі питання мають вирішувати з тобою. Вона взагалі забороняється, ти їй забороняєш спілкуватися так, страховими. Якщо людина мене наймає як свій адвокат, тоді я замість неї спілкуюся з страховою компанією. Іноді я даю дозвіл страховій компанії розмовляти з своїм клієнтом на рахунок машини, пошкодження машини чи оплати за пошкоджену машину.
Але про те, як відбулася аварія, чи до якого лікаря вони ходять, що болить, і таке тим подібне. Я їм забороняю розмовляти з страховою компанією без мене про такі речі. Маємо запитання на соцмережах. А що робити, якщо в перші дні не звернулися до адвоката потерпілі? Чи можна після того? Завжди можна звертатися до адвоката. Любий час. Я всім роздаю свій мобільний номер. 847-907-0605. Ти ніколи не можеш розповідати деталі зі справи іншим, третім сторонам. Так? Ну, звісно, не можу. А якщо, до речі, хтось мав такий досвід з адвокатом, це можна дійти до суду з тим, так? Ну, адвокат має зобов'язання, зобов'язані всі розмови з клієнтом тримати вони мають бути приватними. Приватні, та не розголошувати. Є, звичайно, винятки, якщо, наприклад, хтось комусь погрожує по здоров'ю чи в таких ситуаціях, але просто всі співбесіди з адвокатом на рахунок справи мають привілей, і це таємна розмова, скажімо так. А що стосується справи, навіть якщо не зверталися за кілька днів, чи спочатку зверталися до страхової компанії, я все ж таки буду спілкуватися з тою людиною, тому що я хочу їй допомогти. Я просто раджу, якщо є така можливість, якщо у вас є пошкодження після аварії, краще поспілкуватися, звичайно, спочатку з лікарем, якщо треба, звичайно, щоб прийшла швидка, чи треба до лікаря раніше, здоров'я – це головне. Але після того, якщо ви вже знаходитесь в стабільній ситуації, що ви не в критичній ситуації, скажімо так, тоді зателефонуйте адвокатові спочатку. Спочатку адвокатові, потім ви можете вирішувати, чи ця справа має, за цією справою має працювати адвокат, чи просто машина пошкоджена, чи що-небудь. І тоді можуть вам радити говорити з страховою компанією самі, чи краще, щоб адвокат цим займався. Скажи, будь ласка, коли ти відмовляєш своїм клієнтам, або точніше, потенційним клієнтам, коли йде відмова? Коли йде відмова? Так, з твоєї сторони, коли ти не хочеш? Я тільки отримую оплату, якщо я виграю справу. Так що, якщо я думаю, що є шанс мінімальний, що я можу виграти цю справу, я беруся за нею. Бувають такі справи, що виглядають не виграшні. Або хтось думає, як я буду це доказати, як мені будуть вірити. Є свідки, кажуть одне, там написано в police report інше. Ми, звичайно, шукаємо докази, чи це відео, чи це завантаження від комп'ютера машини. Ну, є різні способи. Я, наприклад, колись виграв справу через те, що один водій носив джинси і чоботи, а пасажир був в піжамі. І я таким чином доказав, хто був за кермом. Навіть таке. Ого. Це була дуже важка аварія. Вантажівка з'їхала з дороги. І водій заснув за рульом. А коли поліція швидка приїхала на місце і бачила цю аварію, не могли роз'яснити, хто був за кермом і хто ні. І ми доказали тим чином, як були люди вдягнуті. Крім того, в них були не американські імена і прізвища, і поліцейські плутали їх. А ми тоді взяли медичні документи, і там було написано, хто як був вдягнутий, і пояснили, що навряд чи людина в піжамах водила машину, якщо був інший в джинсах, в чоботах. Ну, є різні способи, кожна справа унікальна. Насправді до цього потрібно дійти, тобто, щоб вийти на ось такі навіть такі деталі, дрібниці. Адвокат не може ігнорувати жодну дрібницю в справі. А якщо я перевіряю справу, і я думаю, що є навіть мінімальний шанс виграти, то я візьмуся за цією справою.
Окей, це цікаво. Ну і, в принципі, та, ти ж відповідаєш за своїх клієнтів. Якщо ти вже взявся, то ти хочеш максимально отримати для них позитивний результат. В іншому випадку, навіщо тоді братися? Тому тут все логічно. З останнього того, що ти мав, можливо, ти можеш поділитися певним досвідом, які справи ти вів. Звісно, що без імен, те, що можна розповідати на радіо. В плані? В плані остання справа, яку ти зараз маєш. Чи ти можеш розповісти якусь певну специфіку? Єдине, що я можу розказувати, є, що я вже за цей рік зараз, це квітень, так? Я вже більше мільйона доларів отримав за всі справи для своїх клієнтів. Я недавно завершив справу майже, скажімо так, за суму, яка наближалася до мільйон доларів. І це все, що я можу розказувати. От ти молодець, дотримуєшся конфіденційності. А дивись, тут ти говориш про гроші. Ну а якщо сталася аварія, інша сторона не має страхівки, тоді до тебе вже нема сенсу набирати. Та? Це... Якщо інша сторона не має страхівки, то є статут також в штаті Іллінойс, що кожен поліс, який продається, має мати теж, це називається Uninsured Motorist Coverage. Тобто ви купуєте страхівку, в полісі написано, що якщо інша сторона не має страхівку, тоді ваша страхівка буде вас покривати до певної суми. І там все чітко написано. І я всім раджу купувати найкращу, найдорожчу страхівку, яку ви можете собі дозволити. Тому що бувають такі випадки, що якщо ви стикаєтеся з страховими компаніями, які продають дешеві поліси, там написано в тих контрактах всяке різне, що все йде на користь компанії і не на людину, яка купила ту страхівку. Вони знаходять, як це їхній ніби модель, бізнес-модель, що вони збирають грошей від людей, а коли приходиться до того часу, коли треба платити, вони знаходять всякі різні причини, чому не хочуть платити. Наприклад, в тебе водійські права закінчились. О, значить, ваш поліс не дійсний. Навіть попри те, що ви нам платили гроші, ми нічого не будемо відплачувати в цій справі. Ви не попередили нас, що ви переїхали на інший адрес. Ви нам не казали, що у вас в хаті живе 16-літня дитина. Вона має право водити машину, ми про неї не знали, значить, ми сканцелюємо поліс. Є ці компанії, я їх не буду називати по імені, але вони зазвичай рекламуються та в день по телебаченню, і їх ми називаємо substandard. Тобто під стандартом. Нижче немає куди. Нижче стандарт. Але де, ну насправді, давай не будемо лукавити. Більшості люди хочуть, що не дешевшу страхівку мати, щоб зекономити. Я знов буду говорити своєю рідною мовою. Penny wise, pound foolish. Перекладай. Тобто, якщо ти хочеш економити зараз, пізніше буде дорожче. Напевно, є якась аналогічна фраза українською мовою. Скупи і платить двічі, напевно. Так. Дякую. Якщо ти хочеш зекономити, звичайно, що є бюджет. Кожен має свій бюджет. І іноді немає як інакше діяти. Я це цілком розумію. Я не з багатої сім'ї, виріс в місті біля міста Детройту, батько працював в заводі. Я це розумію. І я поважаю людей, які працюють по чесних роботах і заробляють своїми руками. І, звичайно, що ціни піднімаються, і є, ну, звичайно, всякі нюанси. Але я все ж таки раджу, перевіряйте бюджет і купуйте найдорожчу страхівку, яку ви можете собі дозволити. З найвищим лімітом від компанії, яка не буде вас трактувати як цифр. Від якоїсь компанії, де написано, щоб ви зрозуміли, звичайно, що там написано в полісі, що воно покриває, і також ліміт. Бо, наприклад, найнижчий ліміт, який можна купувати в штаті Іллінойс, це 25 тисяч доларів. Поліс за 25 тисяч доларів. Це майже ніщо, так? Якщо так... Це дуже мала сума. Якщо ходити один раз
emergency room, так, в лікарню, то можна вийти з рахунком за 10 тисяч, 15 тисяч, навіть 20 тисяч, залежно від того, або більше, залежно від того, що відбулося. Мати і медичну страхівку, і хорошу страхівку для машини, це, я думаю, що це дуже важливо. Я нагадую, що ми виходимо зараз в прямій трансляції на хвилі 12.40 АМ, але також і на Ютубі, і на Фейсбуці, і маємо ще одне запитання, Данило. А питання звучить наступним чином. Якщо я перше говорив зі страховою і сказав їм речі, які не мав говорити, як це можна потім забрати назад? Ну, тобто, як це, я так розумію, як це можна потім від цих слів відмовитися? Не можна відмовитися від слів так просто. Так? Це трохи загальне питання, не можна тобі списати це на стан афекту, на шокову ситуацію, те, що я говорив речі, або людина говорила речі, які непритаманні були? Можливо. Звичайно, що краще для того, щоб я мав якийсь певний приклад, так? Бо говорити в загальному це складно. Залежить від того, що сказали. Наприклад, якщо сказали, що я їхав на червоне, сказала людина, насправді там було зелене, але вона в тому вирі емоцій, те, що сталося, великий шок для неї, стрес, вона переплутала кольори, сказала, то був червоний, а насправді то був зелений. Таким чином і мається тоді пояснювати, але це досить складно, складна помилка. Але ми шукаємо, звичайно, ми шукаємо відео, якщо є відео. Є різні способи, як довести, але це трохи непрактичний приклад, так? Я би сказав так, якщо у вас є сумніви, якщо є у вас запитання, я ніколи ні копійки не беру за консультацію. Якщо в когось є запитання про ДТП, про випадки з фізичним пошкодженням, не тільки ДТП, чи будь-яке питання, яке стосується права, так? Можете мені телефонувати. Насправді, дуже важливо мати номер цей збережений. І зі свого досвіду скажу, це дуже добре, щоб номер вже був записаний, знову ж таки, попередньо, тому що коли сталася аварія, ми часто забуваємо інформацію, яка здавалось би дуже легка для запам'ятовування. А так ви будете собі мати вже в довідничку номер адвоката по ДТП. Дай Бог, щоб це не потрібно було ніколи використовувати цей номер. Дякую, що ви це сказали. Я якраз хотів казати, що я сподіваюся, що нікому не будуть потрібні ці послуги. Але на всяк випадок, я хочу допомогти. Чи навіть буває ситуація, що ви стали свідком аварії, і людина не знає взагалі ніякого адвоката по ДТП, і ви можете її порекомендувати. Тому ми цю інформацію ще продублюємо обов'язково у нас на YouTube-каналі, на Facebook-сторінці. І звертайтеся, якщо буде потрібно. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.